Ці хлопці створюють музичні композиції без допомоги будь-яких інструментів. У їхньому розпорядженні тільки власний мовний апарат. І більше нічого. У ровеснику найкрутіші українські бітбоксери розкажуть про те, як вони навчились робити біт і розвеселяти молодь не гірше за діджея. Бітбокс для мене – це захоплення, яке стало професійною діяльністю і допомогло мені реалізуватись і самовиразитись. Це воля, це те, що допомагає думати і те, що допомагає дихати. Я люблю те, що я роблю, і любов до бітбоксу змушує мене рухатись і йти вперед до нових звершень. Бібліотеку. Знаєш? Знаю, прямо. Спасибо. Давай, підеруш. Бітбокс в наше время набирает популярности. Все больше популярности. Бітбокс у наш час стає дуже популярним заняттям. Наша команда UA Beatbox Community займається тим, що збирає з усієї України усіх хлопців, які займаються бітбоксом. І ми організовуємо чемпіонати України по бітбоксу і проводимо грандіозні тусовки, де вас, на жаль, немає. Бітбокс – це молодіжне музикальне движення. Бітбокс – це молодіжний музичний рух, який у світі розвивається з 80-х. У мережах із 2000-х і на великій сцені приблизно з 2009 року. Проводять батли, концерти, з'їзди, джеми. Це повноцінна субкультура. Напевно, бітбокс назвали бітбоксом, тому що коли бумбокси ламалися, хлопці виконували біт ротом. Так і з'явився термін бітбокс. Першими виконавцями бітбоксу у світі у 80-х роках стала група Fat Boys, яка привернула увагу медіа. Потім у мережі з'явилися ролики Берді Мена. Розел у 2000 році випустив альбом і повністю всі композиції виконав своїм ротом. Так що одним із найяскравіших епізодів в історії бітбоксу був Розел. В Україні в 2009 році почали організовувати такі вечори-зустрічі, де всі охочі приходили і обмінювалися досвідом. Пізніше ми організували перший чемпіонат України, кілька яскравих заходів концертного формату. Другий чемпіонат, ще декілька яскравих заходів і вже готуємось до четвертого. Тоді на першій зустрічі нас було тільки двоє, потім на другій нас уже було троє, на третю зустріч зібралося вже п'ятеро, а на четверту – 11. І так усе розвивалося. Були мої попитки. Років 8 тому були мої перші спроби зробити бітбокс. Вперше в інтернеті я побачив відеоролики з чемпіоном світу. Це Skiller. Дивлячись на те, як він виконує музику ротом, я абсолютно не розумів, як це все відбувається і звідки це все йде. Потім побачив відеоуроки з бітбоксу, почав практикувати. Згодом почали виходити мінімальні ритми. І тоді, 8 років тому, почався мій шлях бітбоксера. Це була забивка свободного часу. Я більше часу проводив. Це було витрачання вільного часу. Я багато часу сидів за комп'ютером, грав у комп'ютерні ігри. Але я завжди був товариським і завжди хотілося чимось виділятись серед інших. Бітбокс не був основним захопленням, але це було щось нове. І мені тоді це було як магія. Зараз я цією магією володію. Бітбокс певною мірою дав мені новий поштовх у спілкуванні з людьми. Изначально я хотел просто сделать кавер на Boom Funk MC фристайл на песню вот. И я битовал. Спочатку я хотів просто зробити кавер-версію на Boom Funk MC з фристайлер. І я битував. Я намагався це зробити якнайкраще. І коли я вже довів її, як мені здалось, до якогось продукту, я вже хотів його продавати за кордон. Але мені сказали, що це за дурниця взагалі. Тоді виникло таке відчуття, і воно мені сказало: "Як це так, що їм не подобається? Я зроблю, і їм сподобається". Я спробував, робив. Допоки мені у дворі не сказав: "Льоха, нормально виходить". От тоді я зрозумів, у Льохи нормально виходить. Значить, треба таке щось зробити, щоб люди, які розуміють музику, оцінили це теж.
стилі бітбокса? Стилів бітбоксу, як на мене, є два. Це old school і new school. Old school – це той, який найбільше був зорієнтований на стару музику, на формати ближчі до хіп-хопу. А new school бітбокс весь заснований на басах, на сучасній електронній музиці, те, що сьогодні слухають у клубах. Як розвивалася музика і тенденції в музиці, так і розвивалися тенденції у бітбоксі. Те, що хотілося чути людям, рівень, скіл бітбоксерів світових ріс, вони виступали на великих сценах, ну і народжувалися нові біти, ідеї, теми, стилі. Основа бітбоксу, взагалі основа всього, це бажання. Якщо немає бажання, ні прагнення, немає практики. А це дуже важливо у всіх справах. Бітбокс, його основа, починається із трьох звуків. Це кік, це снер і це тарілочки. Ісходя вже із цих трьох звуків, виконуючи ці три звуки, ми можемо створювати звичайний ритм. Це основа бітбоксу. І всі бітбоксери, які починають займатися, вони всі проходять через це пекло тризвуку. Найскладніше – це нерозуміння і несприйняття твоєї справи у твоєму колі спілкування. Демотивація – це прикольчики. Це повна демотивація, це прикольчики в родині, у дружньому колі. Виходить, що справа, якій ти приділяєш багато часу у своєму житті, її, якщо можна так сказати, просто знецінюють. Оце і є найбільшою проблемою, що стосується якихось звуків, матеріальної частини, можна сказати, то це просто практика. Я деякі звуки роблю, коли вдихаю, а деякі, коли видихаю, або ж просто роблю динамічний подих. Я дихаю і я бітую. Нічого складного немає. Це теж треба практикувати. Тот, хто починає займатися бітбоксом, пускай намотають собі на ут, що времені і упорство. Той, хто починає займатися бітбоксом, нехай затямить назавжди. Що цьому заняттю треба приділяти максимум часу і завзятості. Я годин по 5-6 у день займався. Я мив посуд, робив біт. Я виносив сміття, сидів за комп'ютером, грав. Я увесь час робив біт. Я був із друзями в компанії, я робив біт. І мені говорили: чувак, стій, не роби біт. А я кажу: слухай. А я кажу: слухай. І все одно постійно робив біт. Ми свої біти увесь час записуємо, тому що доводиться бітбоксити в абсолютно різних місцях. У тролейбусі, у метро, на вулиці. Ось ти йдеш, і раптом тобі в голову якийсь біт прийшов. Крутий. Ти не пам'ятаєш, звідки ти його чув, але він. Ось це він. Це щось нове, його потрібно записати. Одразу дістаєш телефон і записуєш. Це вже практика багатьох років. Є кілька пристосувань музичних девайсів, які допомагають бітбоксеру створювати повноцінні яскраві музичні композиції, а вже потім відповідно організовувати повноцінні виступи, які можуть тривати не 5 хвилин, а можна зорганізувати концерт на 40 хвилин. Коли ти навчився добре бітувати, потрібно навчитися добре бітувати із лупером. Він дозволяє зробити повноцінні композиції, створити свою шоу-програму і виходити на широку аудиторію, як справжній артист. Як працює луп-станція? Дуже просто. Вона кільцює твій біт, дозволяє накладати на нього ще одну доріжку звуку, тобто на мелодію, може додати ефект і готовий повноцінний трек. Лише читай у мікрофон або співай пісні. Все просто. Мікрофон – це те, що можна назвати вірусом. Мікрофон – це те, що можна назвати вірусом у бітбоксі. Це те, що змушує тебе займатися. Коли ти бітуєш у кімнаті без мікрофона, ти відчуваєш межу своїх можливостей. Але коли є мікрофон, то хороший звук посилюється десятикратно. І таке відчуття, що ти можеш набагато більше. Навчитися бітбоксу в Україні просто. Потрібно приєднатись до співтовариств, що в контакті називаються UA Beatbox. Це і є український рух. Там потоваришувати із хлопцями, які з самого початку займаються бітбоксом, і вони вже відкривають свої школи, проводять майстер-класи, уроки. А там вже справа особиста. Потрібно приходити на зустрічі, на всілякі заходи. Найголовніше, що допомагає кожному професійно рости, це спілкування, колі друзів, зустріч, обмін досвідом і постійна практика. По відео обов'язково потрібно вчитися, тому що така можливість є. Є уроки, чому не брати? Відео обов'язково потрібно дивитися і вчитися,
тому що є така можливість. Є уроки, чому б не брати їх до уваги? Інша справа – спілкування з однодумцями. По-перше, це мораль. Знати, що ти не один такий божевільний. По-друге, це обмін досвідом, обмін критикою. Це теж дуже важливо. Назвати це талантом я взагалі, во-первых, не можу. Назвати це талантом я не можу, тому що це кілька років титанічної праці. Як і всі люди, яких вважають майстрами своєї справи, це роки важкої праці, це не талант. Усі можуть навчитися бітбоксити, абсолютно всі, навіть ті, у кого немає слуху. Він може запам'ятати ритм, він може відбивати ритм, він може навчитися робити звуки, він може бути бітбоксером. Але наскільки він буде крутим і якісним, це вже залежить від прагнення. В Україні регулярно проходить чемпіонат України. В Україні регулярно проходить чемпіонат України. Різні зустрічі у більш джемових форматах. Там хлопці збираються з музикантами в різних закладах. Бітбокс така узкопрофільна культура, в чому-то маргінальна. Бітбокс така вузькопрофільна культура, у чомусь навіть маргінальна. І от виявлятися на цих тусовках, на батлах або просто на якихось шоу-вечірках – це дуже круто. Ти почуваєш себе в рідній атмосфері, як другий твій дім, де б він не був. Десь я вигравав, десь програвав. Автопаті завжди дуже важлива частина будь-якої вечірки. Ночь на вулиці і свора ізголодавшихся по общенню, по бітбокс общенню. Опускається ніч на вулицю і зграє зголоднілих до спілкування, до бітбоксу людей. Коли знімають маски, офіційна частина закінчена. Є переможець, уже нічого не можна змінити. Скидають вантаж моралі і залишається чиста есенція бітбоксу і відпочинку бітбоксерів. Це дуже круто. Бітбокса і віддиха бітбоксерів – це дуже круто. Для мене, як для бітбоксера, як я виступав і на батлах, и на фестивалях формата музыки уже как артист. Для меня было очень-очень важно, это мой первый батл, когда я приехал из Кременчуга в Киев. Для меня, как для битбоксера, потому что я выступал и на фестивалях, и как артист, для меня был дуже важливый мой первый батл. Когда я приехал из Кременчуга в Киев, у Дрімтауні проводили первый чемпионат. Если можно так сказать, не чемпионат Украины, а чемпионат в Украине с битбоксу, батл. Я тогда приехал со своим багажем битів. Тогда я почував себе трошки ніби не у своей тарілці, потому что не знаєш, хто проти тебе буде виступати, як виступати і що робити взагалі. Це те, що дало мені багато емоцій, те, що сприяло моєму просуванню, моїм роботам над собою. Спочатку, коли я приїжджав, мені не було де жити. Мене хлопці запрошували до себе додому. Ми з ними бітували, вечорами грали на гітарі під бітбокс. До нас приходили репери, ми читали реп під бітбокс. Ми жили цим. Це було так по-доброму. Коли ти приїжджаєш в інше місто, у тебе немає нічого, абсолютно нічого. Ти не знаєш взагалі нікого, ти нічого не розумієш, що я тут роблю. А тут атмосфера домашня. Йоу, бро, давай до нас приходь. Нагодують. І це абсолютно незнайомі люди. Все тому, що є душа бітбоксера, яка одразу коннектиться. Абсолютно незнайомі люди. Все тому, що є душа бітбоксера, яка одразу коннектиться. В основному точка збору у нас вся в Києві. Но на удаленке ребята из своих городов, которые уже давно в битбоксе... В основному місця для зібрань у нас в Києві, але часто буває і за межами міста. Хлопці зі своїх міст, які вже давно в бітбоксі організовують маленькі зібрання, роблять якісь маленькі івент-акції. Але завжди всі заходи ми проводимо в Києві. Чемпіонат України, Eat My Beat, Burn Battle School, на якому ми проводили батл. UA Beatbox Community – це, якщо можна так сказати, епідемія, що вже розрослась по всій Україні. Так, нас дуже багато. Вже є люди зі всіх куточків України, які роблять це якісно, які можуть сказати «Йоу, я вже в UA Beatbox Community». А що це? Слухай. А що це? Слухай.